За два місяці власників автівок на єврономерах почнуть штрафувати за нерозмитнення в разі порушення законодавства. Втім, вже зараз патрульні отримали право зупиняти євробляхи та перевіряти документи. 25 травня в силу вступив закон про розмитнення автомобілів на іноземній реєстрації. Більшість євробляхерів встигли розмитнити свої авто до 22 лютого. В цей день закінчився пільговий режим. Згідно з новим законом, власники авто на іноземній реєстрації можуть передавати їх іншим, працювати в таксі, а за перевищення терміну перебування в країні їх чекає штраф або конфіскація автомобіля. Сума штрафу залежить від тривалості прострочення, коливається від 8,5 до 170 тисяч гривень. Крім того, правоохоронці надали право зупиняти нерозмитнення авто і складати відповідні акти після перевірок. Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України або не поміщували в митний режим транзиту. Втім, запорізькі патрульні говорять, в нашому місті таких прецедентів не було. Всі, кого зупиняли, мали відповідні документи. Зміни були внесені щодо патрульної поліції, національної поліції. Ми зупиняємо такі транспортні засоби, спілкуємося з водіями. Конфліктних ситуацій щодо, власне, ми по патрульній поліції, управління патрульної поліції міста Запоріжжя можемо казати, що у нас не було виявлено. Нагадаємо, водії, які мають нерозмитнені машини на єврономерах, можуть їздити без штрафів ще два місяці – до 24 серпня. Верховна Рада у травні внесла зміни до Податкового кодексу. Експерти кажуть, що це лише відстрочка, а не кардинальне вирішення питання. Як сьогодні розмитнити автівку на єврономерах? Скільки коштує ця процедура після закінчення пільгового періоду? На ці та інші питання ви дізнаєтесь відповідь у програмі «Де Юре» з точки зору закону. 26 червня о 20:00 ви зможете поставити свої питання представникам митниці за телефонами, які бачите на екрані.